Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту напружена, але повністю контролюється Збройними силами України. Завдяки відвазі та майстерності наших військових, окупанти зазнають значних втрат у живій силі та техніці. За інформацією оперативного командування, оперативного групування військ «Каховка», ліквідовано 47 окупантів та 7 одиниць броньованої та автомобільної техніки ворога. За даними Генерального штабу ЗСУ та оперативного командування «Південь», основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ. Ворог намагається підтягувати резерви живої сили та техніки з кримського напрямку та проводить розвідку безпілотними літальними апаратами. В напрямку Сухий Ставок – Лозове ворогом відбулася спроба ведення штурмових дій силами спецзводу за підтримки БТР та танкового взводу. Ворог успіху не мав та з втратами відійшов. Ще раз підкреслюю, у нас потужні лінії оборони. У нас є зброя, у нас є мотивовані війська. Тому ситуація повністю контрольована. Окупанти продовжують обстріли по лінії зіткнення, зокрема в районі населених пунктів Трудолюбівка, Новоранцовка, Тополина, Потьомкіна та інших в Херсонській області та Криворізькому районі. Вночі орки обстріляли з ураганів Карпівську громаду та зі ствольної артилерії Зеленодольську громаду. А вдень ворог обстріляв прикордонні території міста Зеленодольськ. У сусідньому Нікопольському районі по місту Нікополь ворог випустив 40 реактивних снарядів. Пошкоджено до 10 приватних будинків та господарських будівель. Виникла пожежа на місцевому підприємстві, знищено автобус та кілька автомобілів. По Мировській громаді Нікопольського району окупанти вдарили ракетою Х-59. Пошкодження отримала школа та сусідні будинки. Пошкоджено газопровід, слава Богу, скрізь без втрат. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. В місті функціонують усі органи влади, громадський транспорт, працюють магазини, лікарні, забезпечені всіми медикаментами. Кривий Ріг живе нормальним з урахуванням воєнного часу життя. Ми побудували, і вона ефективно працює, комплексну систему з підтримки вимушених переселенців. Кривий Ріг прийняв більше 70 тисяч жителів з 15 областей України. Щоденно займаємось багатьма питаннями від прийому, розселення та надання допомоги людям. Хочу звернутися зараз до батьків, які мають дітей шкільного віку. Криворізькі навчальні заклади готові прийняти на навчання дітей. Буде це онлайн або офлайн, вирішимо наприкінці серпня. Що для цього потрібно? Батьки або законні представники дитини мають звернутися до школи, яка найближче знаходиться до їхнього місця проживання або ж до тієї школи, в якій би вони хотіли, щоб навчалася їхня дитина. Туди треба надати свідоцтво про народження дитини, паспорт одного з батьків або ж законного представника дитини та написати заяву на ім'я директора. Дитину зарахують до навчального закладу. За запитаннями можна також звертатися до Криворізького контакт-центру за номером 1520. До речі, на сьогодні до шкіл Кривого Рога вже зараховано більш 2000 учнів-переселенців. Та за традицією про наші мирні перемоги. Ще троє випускників Криворізької гімназії номер 95 набрали максимальну кількість балів за результатами національного мультипредметного тесту. А в ліцеї номер 35 таких випускників одразу 9. Вітаю учнів, їх батьків та педагогів. Шановні криворізьці, ще раз закликаю вас довіряти тільки офіційним джерелам інформації, не довіряти чуткам і пліткам. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші збройні сили та нашу перемогу. Як би не було важко, вона обов'язково буде за нами. Тихої вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!